Телеканал «Віка» повним ходом готується до святкування. Пояснення одне – кругла дата, визначна подія. Відзначення ювілею має бути цікавим і масштабним. Так вирішили самі працівники і почали готувати телемарафон. Оскільки ми телевізійники, то ідея святкування дня народження виникла сама собою. Ми повинні робити те, що ми вміємо робити найкраще. А вміємо ми робити найкраще – це телебачення. Щодня вже з наступного понеділка в ефірі 20-годинний телевізійний марафон. В цій студії зберуться колишні і нинішні працівники, герої програм, партнери і друзі. Все святкування у новому форматі. Заставку до святкування спеціально розробила студія дизайну «Солас». 20-те століття «Фокс», тому що 20-річчя «Віці», телеканал пов'язаний, як мінімум, з відео. І жартома така виникла ідея зробити деякий мікс, стилізувати заставку 20-те століття «Фокс» під 20-річчя «Віка». Нова заставка урочиста і водночас з гумором. Вона передає атмосферу радості і свята, переконані дизайнери. Саме такий формат є близьким для креативного і прогресивного колективу «Віки». В контексті телемарафону віківці обіцяють чимало ексклюзивів. Я запевняю всіх глядачів, що цікаво буде і інтригуюче кожного дня. Ми розпочнемо з понеділка, коли ми згадаємо все, з чого починалася «Віка» і як це було. І закінчимо п'ятницею, коли вже будемо безпосередньо приймати вітання від всіх-всіх наших телеглядачів і наших гостей, друзів. 20-годинний телемарафон кожного дня розпочинатиметься о 17-й годині. Юлія Кропива, Роман Буша, «Віка новини».